365 днів в Хортиці очами працівника заповіднику. В міському фотоклубі відкрилася персональна виставка світлин запорізького фотоаматора Анатолія Волкова. Те, що сьогодні можна побачити на цій виставці – підсумок річної кропіткої праці Анатолія Волкова. Кожного дня автор сідав на велосипед або пішки колесив по острову Хортиця. У об'єктив його камери попали як загальновідомі мальовничі краєвиди, так і місця, де звичайному туристу не так вже просто дістатись. Удалось зняти практично в кожному місці Хортиці, показати його з різних уголків, ракурсів. Остров Хортиця у нас не такий великий. И он уже весь как бы пройден. Нету таких мест, где людей не было. Но есть такие, которые менее доступны для обычных граждан. Туда сложнее добраться. Это плавни наши, вот эта заповедная зона. Східний та західний береги, музична балка, скеля Нижня Голова, подвійна веселка та засніжений мигдаль, а також лапідарій, зорова могила та багато чого іншого показує Волков у своєму проєкті. У кожного місця свій день, але річ, мабуть, не тільки у різноманітті мальовничих краєвидів. Для кожного з них автор вибрав свій час та точку зйомки. З определеними містами на Хортиці, як би, зв'язані определенные впечатления, своя энергетика у разных мест. Больше люблю бывать в южной части. Пасмурность, солнце, то есть разные моменты освещения. Все это он показывает в своих работах. Но самое интересное, что документально отражены все уголочки Хортицы. Після цього проєкту Анатолій планує взяти невеличкий тайм-аут. Буде продовжувати фотографувати Хортицю, але вже не кожен день. Адже знятого матеріалу хватить ще на кілька експозицій, з кращими світлинами з якого автор пропонує познайомитися вже сьогодні.